Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі знайомство з колекцією «Акватераріум», а також сіаманги – примати, що літають. Колекція «Акватераріуму» найчисельніша у Миколаївському зоопарку. Тут і екзотичні риби, і неймовірні земноводні, і хижі рептилії та інші. Для довідки. Риби – групка водних хребетних тварин, зазвичай холоднокровних, із вкритим лускою тілом та зябрами, наявними протягом всього життя. Активно рухаються за допомогою плавців. Риби поширені як у морських, так і у прісноводних середовищах – від глибоких океанічних западин до гірських струмків. Земноводні або амфібії – найменший за кількістю видів клас наземних хребетних. На планеті їх близько 6 тисяч видів. В Україні мешкає усього 20 видів. У процесі еволюції амфібії були першими наземними хребетними. Плазуни або рептилії – традиційний клас хребетних тварин. Представники групи – холоднокровні. За розмірами тіла бувають від декількох сантиметрів до 10 метрів. У світі відомо близько 8 тисяч видів плазунів. Рептилії в порівнянні із земноводними є наступним етапом пристосування хребетних тварин до життя на суші. Підводне царство і його строкаті мешканці у Миколаївському зоопарку розселилося у 18 великих акваріумах. Тут рибки з різних куточків світу. Азія, Австралія, Південна та Північна Америки мають своїх представників у Миколаєві. Інші жителі цього відділу захопили аж два павільйони зоопарку. В відділі приматів і в відділі акватеріуму у нас содержаться животные, это представители рептилий и земноводных. То есть на приматах у нас содержится большая часть все-таки рептилий, потому что здесь можно установить большие террариумы. Довольно об'ємні, світлі, і в них можна розмістити іменно крупних животних. Найповажніші за розмірами тут, звичайно, алігатор Вася, якому вже понад 60 років, і сітчастий пітон Афродіта. Це крупний животний, в общем-то, ну як Вася, у нас, наверное, єдиний представник так довго живучий в зоопарках України. Він занесен в Книгу рекордів Гіннеса, в общем-то. Это любитель, ну это любимец очень многих людей, которые приходят в зоопарк, потому что уже столько лет, сколько он у нас живет, то некоторые, скажем так, и выросли рядом с ним и приводят уже своих детей, а кто-то и внуков приводит и показывает, рассказывает про этого Васю. Минулого року до цього відділу прибуло поповнення. Більше 50 особин, понад 20 видів. Это было очень серьезное пополнение, потому что нужно было предоставить этим животным и помещение, и задекорировать эти все емкости, и так, чтобы людям было приятно посмотреть. И, в общем-то, животные довольно интересные. Многие из них предоставлены, конечно, одним полом, то есть это либо самец, либо самка. У нас есть возможность найти для них пару и, возможно, получить какой-то молодняк. Ну, в принципі, ми навіть вже від получених животних отримали приплод. Тобто у нас на день народження зоопарка полоза зробили нам подарок. Дані малыши у нас зараз підростають і вже чекають якихось, очевидно, своїх нових домиків. Тут не утримуються агресивні тварини. І з більшістю, крім, звісно, крокодила, працівники зоопарку контактують безпосередньо
і вважають своїх підопічних дуже розумними і слухняними. І достатньо їй сказати, що отойди, або там якісь свої маневри провести возле цього животного, воно розуміє, що йому потрібно зробити, воно може відвернути голову, і маніпуляцію можна робити непосередньо рядом з ним. І навіть якщо це животне ліняє, можна почистити шкуру спокійно у самого крупного животного без проблем. Але, спостерігаючи за цими істотами, чимало людей у своєму ставленні до них керуються міфами. І тільки при ближчому знайомстві змінюють свою думку про них. Холодна, противна, мерзка. Вот такі були епітети по поводу животних. Но когда достаєш животное з тераріуму, допустим, возьми потрогай, возьми погладь. Это, конечно, длительный процесс, когда человек пальчиком прикоснулся, потом начинает рукой и начинает удивляться. Оно ж теплое, оно же не мокрое, оно же не противное. Найбільш спостережливих відвідувачів очікує чимало неймовірних відкриттів. Если понаблюдать, достаточно долго постоять, понаблюдать за животными, то можно умиляться и умиляться и умиляться. Потому что особенно вот, ну, сейчас, допустим, животные так в спячке, сейчас у них будет кормежка. После кормежки, если за ними понаблюдать, то у них у всех уже свой какой-то выработанный мацион идет. Они покушали, вот, допустим, вот эти вот черепахи, они, как правило, они очень активны. Это дневная черепашка. Они любят кушать, любят купаться. У них после кормежки обязательно они лезут в горы. Потом идут в водоем, они там купаются, то есть у них какие-то эмоционы. То есть если понаблюдать, то в принципе это аналогично, как если бы мы поехали на природу, понаблюдать за птичкой, за ящеркой, за каким-то кузнечиком. Давайте ближче познайомимось із найцікавішими представниками цієї колекції. Это тигровые питоны, да, это молодая пара. В свое время они поступили к нам из Харьковского зоопарка. Они были очень маленькими, то есть где-то они были в возрасте месяца, полутора, наверное. Сейчас им уже больше 3 лет. То есть, в принципе, в ближайшее время, в этом или в следующем году, мы уже можем ждать приплода от этой пары. И с цією парочкою у зоопарку трапилася довольно цікава история. Когда только сделали вот эти ящики, ну, как бы делала организация, которая не связана с животными, и вот эти вот вентиляционные решетки, они были установлены, ну, как нам казалось, довольно крепко, хорошо, мы их проверили, было все замечательно, но вот когда мы их пересадили в новый террариум, утром мы их искали в отделе приматов по полу, так как ребята выдавили просто решетку и ушли. Девочки, конечно, их разыскали, вернули обратно, но нам пришлось, как говорится, заново пройти все террариумы, все проверить. Велетенські амфібії, маленькі дракони, рептилії-старожили та чимало інших мешканців акватераріуму стануть героями наших наступних програм. Тож виглядайте їх на своїх телеекранах вже найближчим часом. Цього разу ми продовжуємо знайомство із істотами, які найближчі до людей за еволюційною теорією Чарльза Дарвіна. У Миколаївському зоопарку чимала колекція приматів. Не так давно тут оселилася родина сіамангів. Я в своє время мечтал иметь в коллекции Николаевского зоопарка вот семью сіамангов. Вот она у нас, это было много лет, ну вот сейчас, в настоящий момент, семья сіамангов у нас живет и успешно размножается. У нас 2 детей уже есть разного возраста. Вот, то есть сбылась мечта. Сіаманги – від приматів сімейства гібонових. Найкрупніший серед своїх родичів. У Миколаївському зоопарку утримуються усього 2 представники цього сімейства – білорукі гібони і сіаманги. У нас зараз сформована пара, не просто сформована пара, а яка навіть вже успішно розмножається. Взрослі батьки, їх уже дочь-подросток і дитиниш, який родився у нас в октябрі місяці. До речі, ця родина по-своєму унікальна і єдина в Україні. Саме у Миколаївському зоопарку вперше в Україні розмножуються сіаманги. У цієї закоханої парочки тут народилося вже 3-те маля. Хто б міг подумати, бо свого часу наречених привезли до Миколаєва з різних країн. В своє час ми отримали самца, его зовут Таос, получили его из Франции. Ему вот в этом году исполнится уже 13 лет. Вот. И маму, самку получили в свое время из Австрии.
Ей в этом году исполняется 11 лет. Сіаманги утворюють рід, в якому лише один вид. Живуть ці примати у південних районах Малайського півострова і в західній частині острова Суматра. Середовищем існування для них служать тропічні ліси. Більшість часу вони проводять на деревах, перелітаючи з гілки на гілку. Тож мають довгі руки, які можуть досягти розмаху 1,5 метри, і доволі спокійний характер. Они не агрессивные, они довольно миролюбивые. Ну, конечно, они не позволяют себе никакого панибратства со стороны персонала. Но, тем не менее, при необходимости могут свободно общаться. Никаких элементов агрессии. Есть обезьяны более вот агрессивные, которые там более хитрые, норовят схватить, там, может быть, укусить. Опять же, не в плане злости, а просто в плане развлечения. Вот, то эти абсолютно спокойные, нормальные. Мама вообще милейшее создание, такая вот она флегматичная и думает только о воспитании своего детеныша. Попри це, голова родини завжди на варті її безпеки. Вот это сейчас самец подошел к стеклу и бьет ногой в стекло, беспокоится, чего мы тут стоим. Посмотрели, хватит. У меня тут семья, у меня тут дети, а вы тут стоите и смотрите. Для того, щоб утримувати сіамангів у неволі, їм треба забезпечити особливі умови. Особливості содержання, прежде всего, в общем-то, как и всех обезьян, это температура, тепло. Вот. И что касается именно сіамангів, это просторный и высокий вольер, потому что обезьяны своеобразные, вот они, если вы понаблюдаете, они практически не спускаются на землю, передвигаются строго вот на руках, летают по вольеру. Для этого вольер должен быть оборудован различными перекладинами, жердями, бревнами, прутьями, ну, на которых можно висеть, по которым можно прыгать. Вот, ну, вот это, в общем-то, основное условие. Раціон у сіамангів, як і у більшості мавп. В основному рослинноядні, всі набори овочів, фруктів, який є. Ну, хоча теж, їм теж періодично задаємо живий корм. А ще сіаманги – великі шанувальники співів. Якби серед звірів проводили співочі конкурси, сіаманги з легкістю ставали б їх лауреатами. Отже, полюбуйтеся на родину сіамангів. А про інших представників колекції приматів Миколаївського зоопарку дізнавайтеся у наступних випусках.